Лідери Європейського Союзу погодили виділити Україні 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Це рішення було прийнято на зустрічі у Брюсселі, яка має бути завершальним самітом ЄС-2022. Делегати також мають дійти згоди щодо чергового 9-го набору європейських санкцій щодо Росії. Його узгодження ускладнено через позицію низки країн, серед яких називають Угорщину. Санкційний режим проти Росії повинен залишатись якомога жорсткішим, а Україна терміново має отримати макрофінансову допомогу для того, щоб продовжувати функціонувати. Про це під час спілкування з пресою на полях саміту заявив президент Литви Гітанас Науседа. Підтримка України залишається пріоритетом нашої політики. Я б сказав, це найбільший пріоритет. Ми підтримуємо 9-й пакет санкцій. Також я б хотів наголосити на важливості зберігати санкції якомога жорсткішими. Ми дещо стривожені через спроби послабити механізм санкцій під прикриттям міркувань щодо харчової безпеки. Продовольча безпека важлива, але це питання не повинно використовуватись як привід для послаблення санкцій для деяких російських олігархів. Тому що кожного дня українці гинуть від російських бомб. Тому наше завдання – добитися того, щоб піти далі, посиливши санкції та спробувати змінити поведінку кремлівського режиму. В понеділок ми досягли консенсусу стосовно макрофінансової допомоги Україні. 18 мільярдів євро дуже важливі наразі. Україна потребує гроші кожного місяця, щоб виплачувати пенсії, забезпечувати безперебійну роботу державних органів. І дуже важливо, щоб ми не втратили швидкість та рішучість, оскільки саме зараз ми входимо в критично важливу фазу цієї війни.